Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 9 місяців війни, яку розв'язала Росія. Дякуємо всім, хто долає виклики, які держава-терористка створює для України. Енергетикам, комунальникам, бізнесу, рятувальникам. Про те, як ми боремося, далі у випуску. На Дніпропетровщині понад 200 пунктів незламності. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю, підживити телефон. Усе безкоштовно. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я надали Дніпропетровщині генератор для живлення медзакладів у блекаут. У кожного свій фронт. У Палаці студентів ДНО відкрили фотовиставку. На ній збирають кошти на обладнання для військового шпиталю. І про це та інше більш детально. Після повного знеструмлення на Дніпропетровщині відновлюють електрику та опалення. Знову подають воду. Усі служби продовжують працювати, повідомили в обласній військовій адміністрації. Енергетики вже заживили понад 70% критичної інфраструктури і повернули світло у 25% осель. Енергетики відновили струм лікарням, водоканалам та котельням по всій області, окрім Нікополя та Кривого Рогу, кажуть у ДТЕК. Одночасно в області діють графіки погодинних відключень. Вони необхідні, щоб мінімізувати навантаження на мережу та збалансувати енергосистему. Тому частина споживачів зараз тимчасово без електрики. Світло в них з'явиться після стабілізації ситуації в енергосистемі. Натомість у Нацполіції кажуть, для них блекаут не став несподіванкою. Говорять, готувались до цього. 23 листопада в області працювали в посиленому режимі. Якщо зазвичай в наряд виходять 300 патрулів, то вчора було більш ніж 5000. У такому режимі працюватимуть і надалі. Поліція додатково буде у разі відключення повторного такого блекауту, буде через гучномовці повідомляти про або про повітряну тривогу, якщо не буде спрацьовувати наші ревуни, повідомляти будуть поліцейські безпосередньо за допомогою гучномовців, а також будуть розповідати громадянам, де найближчі пункти незламності або пункти обігріву. Зазвичай вони розташовуються в місцях у органах влади, в школах, в підрозділах ДСНС так само, і якщо буде можливість, то поліція так само буде надавати прихисток всім громадянам, які будуть потребувати такої допомоги. У Дніпрі вже запрацювали 44 котельні. Для їхньої нормальної роботи потрібні напруга та тиск води. Над цим комунальники працюють. Наразі у Дніпрі ще знеструмлені понад 3000 багатоквартирних будинків. У них ще відсутні теплопостачання та вода. Проте міська аварійна служба та майстри підприємств готові до будь-яких аварійних ситуацій, які можуть статись під час поновлення подачі світла, тепла та води. Контакти служб, до яких можна звернутись, ви бачите на екрані. У Дніпрі громадський транспорт працює в посиленому режимі. Сьогодні на маршрути вийшли додатково ще 109 автобусів. Електротранспорт поки що працює частково. Зокрема, запустили тільки трамваї номер 1, 7 та 17. З тролейбусних маршрутів працюють номер 1, 5 та 6. Тролейбусні маршрути номер 10 та 12 тимчасово знеструмлені. Але наразі їх підключають до іншої підстанції. Тролейбус номер 16 курсує за скороченим маршрутом від площі Соборна до ТРЦ Дафі. Сьомий тролейбус ходить з інтервалом руху 30-40 хвилин. Метрополітен курсує у звичному режимі відповідно до графіку. Усі маршрути працюють за оперативним розкладом. У разі відновлення руху повідомлятимуть додатково, зазначила в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Ми попередньо готувалися до таких випадків, коли місто може опинитися в блекауті на досить такі суттєві часові відрізки. Тому деякі водії, вони знали, що в випадку, коли по місту виключають світло, вони мають прямувати до своїх автотранспортних парків, сідати за кермо автобуса та виїжджати на якісь конкретні маршрути. Тобто вчора вже понад 60 автобусів було додатково виведено на маршрути міста, це близько 16, вони вже працювали. Сьогодні зранку таких автобусів стало на 109. Більше. Тобто ця ситуація, вона відпрацьована, тому ми розуміємо, що робити у випадках, коли вимикається світло. В Україні розгорнули пункти незламності. Їх облаштовують у наметах або в людних місцях спальних районів. Там є електрика, інтернет, тепло, вода та аптечка. Таких пунктів по країні тисячі. На Дніпропетровщині – понад 200. Знайти їх можна на сайті незламність.gov.ua. В деяких таких пунктах побувала знімальна група відкритого. Ольга Величко далі. Чай смачний, гарячий, теплий, так? Так.
Шестирічна Аня зігрівається чаєм разом з мамою. Без світла, тепла та води, як і більшість українців, просиділи до ранку. А коли в малої почали дубіти руки від холоду, прийшли сюди. Прийшли чаю попити та телефон зарядити, а так поки що сподіваюся, що ночувати тут не прийдеться. Вдома в нас є газ. Тому приготувати їжу ми можемо. Це один з пунктів незламності у Слобожанській громаді. Розгорнули його надвечір 23 листопада. Що хочеться найбільше з холоду? Гарячого чаю. Я сьогодні не прибраний, не купаний. І хотілося б, звичайно, щоб настрій підняти. Чай і до чаю, а ще кава, вода. Та найбільший ажіотаж біля розеток. Уже там 20% оставало, зарядити негде. Вот сюда пришли, чтобы иметь зв'язок, конечно, потому что вообще ни с кем не свяжешься, сети нет. Тільки у Слобожанській громаді розгорнули 13 пунктів незламності. Цей працює на генераторі. Зайти погрітися може будь-хто. Приміщення може вмістити сотню людей, а то й більше. Ми ні в якому разі не будемо нікого просити кудись піти. Навпаки, ми запрошуємо всіх і на офіційних джерелах Слобожанської селищної ради ця інформація є. Якщо стане зле, ліки теж є. Навіть по самих віддалених куточках є вже ці пункти. До кожного пункту закріплені особисто медик. Наразі ми працюємо над тим, щоб на кожному пункті зробити відповідні позначки з відповідними телефонами. Це вже буде стаціонарне таке оповіщення для людей. У пунктах незламності знайдеться місце не тільки людям. Він нічого не казав, чи змерз він чи ні. Думаю, що поки що ні. У нього там таке простирадло, його улюблена іграшка. У Підгородному пунктів незламності 7. Один з найбільших в укритті. Є електроплита. Є електричний чайник, передбачені відповідні, значить, мережі електропостачання. Є запас продуктів харчування. І оце в нас запас медикаментів. А ще технічна та питна вода, простирадла. Є навіть де поспати. Тут одночасно зможуть розміститися 200 людей. На випадок повного знеструмлення розгортатимуть польову кухню. Для неї в укритті підготовлені дрова. Два відділення для першого блюда і для другого блюда, які розраховані десь 70 літрів, значить це перше блюдо. Ну, скажімо так, якщо напополам поділити, то 120, десь 140, 150 людей можна нагодувати. Українці вчаться жити і у випадку знеструмлення. Люди кажуть, без гарячого та інтернету складно. Та головне – без русні. Ми все переживемо і перемога за нами. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Українці не впадають в розпуку, адаптуються до нових реалій. Наша Ніколь Савченко прогулялася серед місця. Про життя дніпрян в екстрених умовах – далі. Голодними дніпряни не залишаться. Є крамниці, які через відсутність світла влаштували собі додатковий вихідний. Та в більшості обслуговують при свічках. Ну а що потрібно, все одно люди хочуть кушати. Поставок немає, тому що всі розуміють, що зараз теж світа ніде нема. Грустно трошки, то що світа нема. А так, звісно, держимося, працюємо. Аби покупці у темряві розгледіли товар, продавці підсвічують вітрини. Людей пускаємо без проблем, звісно, магазин відкрит, але людей немного. І, відповідно, люди, хто заходять, бачать темно і особо вибрати. Ну, сложно. Постоянные клиенты, да, они знают, что они хотят. А так многие хотят заваренный кофе или что-то посмотреть на подарки. И получается, не могут выбрать, хотя мы светим фонариками. До цієї кав'ярні ми щойно на поріг, а світло вже дали. Кажуть, у суцільній темряві приймали до останнього відвідувача. Заходили, допили фільтр кави, яка у нас ще лишалась, і пішли додому спати. Ну, сьогодні у нас от буквально щойно до вашого приходу за 5 хвилинок з'явилось світло і ми почали працювати, а так сиділи в карти грали. Поки електрики в області відновлювали світло, біля супермаркетів та заправок шикувалися черги. А за водою винахідливі дніпряни навіть ходили до річки. Та й з громадським транспортом сьогодні вже не так важко, як було у блекаут. Я була якраз отам от на Яворницького зверху. І пішки йшла на Староказацьку. Тролейбуси стояли, автобуси переповнені, я не змогла туди зайти, а трамваї теж не ходили. Попри намагання окупантів зробити нам повний блекаут, дніпряни не похнюплюють носа. З присвічки, жарили картошку, робили котлети, ужинали. Дуже гарно. Пауербенки були всі заряджені,
Ну, а ось здохне. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий. Зараз в Україні працюють лише 44% базових станцій мобільних операторів, повідомив представник Держспецзв'язку Володимир Кондрашов. Тому фахівці рекомендують обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму. Зокрема, не відкривати відео, читати лише текстові повідомлення. Так телефон розряджатиметься повільніше. Телефонувати лише за крайньої необхідності, адже в цей момент хтось може викликати швидку або рятувальників. Встановіть обмеження трафіку в налаштуваннях застосунків. Якщо не працює мережа вашого оператора, скористайтеся національним роумінгом. Усю необхідну інформацію завантажте в пам'ять смартфона або запишіть на папірці. І світло переможе темряву. Попри блекаут, українська церква продовжує працювати. Замість звичайного освітлення у хід йдуть свічки, які створюють тісніший зв'язок з вищими силами, каже військовий капелан Ярослав Малерик. У Святодухівському храмі ПЦО, настоятелем якого є сьогоднішній гість прес-центру відкритого, тримаються і намагаються підтримувати вірян. Будемо реалізують не лише перебої з електрикою, а й московську агентуру. Аби не потрапити на церкви з проросійською риторикою, священики ПЦУ радять бути пильними. Головні маркери російських духовників – богослужіння російською, яку часто називають слов'янською мовою, та поминання митрополита Онуфрія, який благословив війну. Однак нашу віру проросійським духовникам похитнути не вдасться, бо ми об'єднані задля перемоги. Кожен волонтерить незалежно від професії. У Святодухівському храмі зараз збирають кошти на теплі речі українським військовим. Актуальні потреби у Фейсбук. Якщо ми будемо сьогодні втрачати віру і надію, і любов до нашої України, то тоді, як Господь сказав, марна, тоді справді наша буде віра в Україну і в перемогу над цим проклятим ворогом, який прийшов нас просто вбивати, нас знищити, звершує цей геноцид. Ми повинні бути з Богом жити завжди, кожен день, кожного дня. І завжди, навіть коли світла немає, ще раз кажу, ми повинні акцент робити. Господи, допоможи, благослови, щоб це швидше закінчилось. Даруй нашим воїнам мужності, збережи нас усіх, збережи тих, що сьогодні є в холоді, ті, що сьогодні в окупації. Тобто це все воно йде від серця. Додаткові джерела живлення для безперебійної роботи медичних закладів, психологічна допомога цивільним та реабілітація бійців. Такі питання представники області обговорили з керівництвом МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Делегація приїхала до Дніпра, аби допомогти регіону підготуватись до зими та впоратися із блекаутом. Аби лікарі могли стійко тримати медичний фронт, заклади намагаються забезпечити всім необхідним. Ми відвідали лікарню просто з прекрасним реабілітаційним відділенням. І, власне, це реабілітаційне відділення такого класного європейського рівня, це якраз і є приклад співпраці між лікарями, між міністерством і між Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І це є дуже гарний приклад, тому що коли задіяно багато ланок і вони працюють як одна команда, тоді ми можемо досягати якомога кращого результату. І це дуже важливо. Іноземні партнери передали Дніпропетровщині генератор для живлення на випадок блекауту. Це вже п'ятий пристрій з початку війни. Загалом в лікарнях області наразі майже 300 генераторів різної потужності. Крім того, передали регіону і автівку для ефективної роботи мобільних бригад, які працюють з пацієнтами із психологічними та психіатричними проблемами. Набагато більша кількість людей потребує допомоги лікаря-психіатра або психолога, або навіть або соціального працівника. На сьогодні ця проблема стала гострішою. Приблизно 10 людей за день це може обслужити одна мобільна команда. Я думаю, з автомобілем ми будемо більш практичними. Можливо, будемо обслуговувати ще більше людей. Мобільні бригади в нашій лікарні працюють вже біля року. У нас працює одна мобільна бригада. Зараз ми створюємо другу мобільну бригаду, тому що цей сервіс дуже потрібен. 58 мільйонів гривень отримала Дніпропетровщина на придбання дров для мешканців. Це урядова програма. До неї потрапляють 10 громад області у Криворізькому, Нікопольському та Синельниківському районах. Там вже визначили, кого саме треба забезпечити деревиною. 26 тисяч домогосподарств отримують безкоштовно не менше одного куба на родину. Роздавати дрова вже почали в 6 громадах. Процесом на місцях керують старости та селищні голови.
Претендувати на отримання палива зможуть такі домогосподарства в першу чергу. Це одинокі особи похилого віку, тобто люди старше 65 років. Це люди з інвалідністю першої-другої групи, родини, в яких виховуються більше трьох дітей, багатодітні родини, родини загиблих ветеранів, родини внутрішньо переміщених осіб, які також зазнали великих втрат, і родини, житло яких було втрачено або пошкоджено від збройної агресії Російської Федерації. Допомагають тим, хто покинув свої домівки через війну. У Дніпрі для мешканців міста Героя Маріуполя відчинив двері центр підтримки «Я Маріуполь». Він працює з перших місяців війни і надає переселенцям різнопрофільну допомогу. Зараз аналогічні центри відкривають по всій Україні. Там розширюють перелік послуг, проводять соціальні акції та забезпечують житлом переселенців. Про роботу центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Дніпрі у студії «Відкритого» детальніше поговоримо з його керівником Олександром Халявінським. Вітаю вас. Тож розказуйте. «Я Маріуполь», що це за центр, скільки він вже працює та хто там може отримати допомогу? Як вже ви зазначили, наш центр працює вже більше ніж півроку у місті Дніпрі. Такий центр був відкрито для підтримки наших маріупольців, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. На жаль, після того, як місто було окуповане, наші маріупольці, виїжджаючи на підконтрольну територію України, шукали міста, де вони можуть залишатися на проживання. Саме ми зробили таку, провели соціологію, подивилися, де знаходяться наші маріупольці, почали відкривати такі центри для їх підтримки. Ми розуміємо, що ми потрібно їм допомагати. Сьогодні люди, які виїжджали з міста Маріуполя, з окупованого вже міста Маріуполя, вони виїжджали без нічого, їм потрібна всебічна така підтримка, тому з такою метою було відкрито наші центри по всій території. Зараз вже таких центрів на території України відкрито 16. Ми надаємо такі види допомоги в нашому центрі. Це гуманітарна складова, яка ділиться на продукти харчування та засоби гігієни. Ми надаємо також психологічну допомогу, юридичну допомогу, медичну допомогу. Ми не зупиняємося постійно, ми розширюємо цей спектр послуг, аби ще більше задовільнити потреби наших маріупольців. Розкажіть про програми підтримки переселенців, які працюють у центрі «Я Маріуполь». Це допомога для наших молодших маріупольців, для наших школярів. Ми запустили таку програму, це рюкзачок першокласників, в якому було внутрі все те, що потрібно для того, щоб дитина почала навчатися в школах. Потім ми почали вже надавали канцелярію для школярів 2-4 клас. Потім ми зрозуміли, що є запит ще більше на цю потребу, то ми розширили такий перелік послуг і вже видавали канцелярію для учнів 5-11 класів. Ми будемо видавати ноутбуки для випускників 2022 року навчання, а також для учнів, які зараз навчаються в 11 класів. Також у нас існує програма, це підтримка наших нових маріупольців, наших маленьких маріупольців, які народилися в 22-му році. Це така програма називається «Пакунок малюка». Вони отримують такий пакетик малюка і отримують сертифікат на грошову допомогу 16 тисяч гривень для підтримки наших молодих сімей. Також ми не зупиняємося, ми розуміємо, що ми входимо в зимній період. Люди багато питають щодо теплих речей, ковдри, обігрівачі та таке інше. Сподіваємося, що такі зимові набори, родинні зимові набори, вони скоро надійдуть до нас до центру і ми будемо надавати їх для наших мешканців Маріуполя. Хто допомагає розвивати ваш центр, хто є вашими партнерами та яку допомогу вони надають? Так, завжди, дійсно, це дуже тяжко самим щось робити, щоб втілювати всі ці проекти в життя. То ми завжди знаходимося в такому пошуку наших партнерів. Це міжнародні донори, організації, благодійні фонди, які залучають. І в такій синергії разом ми можемо реалізовувати такі програми підтримки для наших маріупольців. Сьогодні це такі організації, як Save the Children, АДРА, гуманітарна місія Проліска та таких багато дуже наших друзів-партнерів, які сьогодні готові допомагати нам. А чи допомагають звичайні містяни? Так, дійсно, дніпряни дуже щирі такі люди, які часто приходять до нас в центру, питають, чи ми можемо допомогти. Приносять речі, приносять побутові якісь речі, одяг приносять дитяче харчування. Вони все віддають нам в центр, ми все це віддаємо нашим мешканцям. Як переселенці з Маріуполя можуть звернутися до центру і нагадати, які документи треба їм з собою мати взагалі?
Коли люди приходять, звертаються до нас в центрах, ми їх реєструємо. Для того, щоб ми їх зареєстрували, потрібен лише паспорт. Ми працюємо виключно для маріупольців, та за дорученням вже голови обласної військової адміністрації працюємо, ще розширились такий перелік, ми надаємо для Маріупольського району. Тобто, щоб отримати послуги в нашому центрі, потрібен лише паспорт. Щоб звернутися до нашого центру, треба звернутися до контактного центру Маріупольської міської ради за номером 1555. Які плани маєте взагалі? Ми маємо дуже великі та амбітні плани, розширюємось. Незабаром ми відкриємо вже новий центр в Дніпрі, який буде більш сучасний. Більший об'єм. Також на базі такого центру «Я Маріуполь» відкриється побутовий сервіс, в якому будуть надаватися безкоштовні послуги. Це перукаря, швачки, пральні та стоматолога навіть. А також буде велика дитяча кімната та коворкінг-центр. Люди можуть приходити і абсолютно безкоштовно отримувати там ці послуги. Також ми не зупиняємось, ми розуміємо, що сьогодні питання житла, воно є найбільш актуальнішим для нас, то ми взяли в оренду гуртожиток аграрного університету, зараз проводимо його реконструкцію і за планом перед Новим роком ми вже гадаємо, зможемо заселити туди перших наших людей, перших маріупольців, які отримують таке соціальне житло у місті Дніпрі. Дякую вам за роботу та що завітали до нашої студії. Продовжимо працювати та наближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! У кожного свій фронт. У Палаці студентів ДНО відкрили благодійну фотовиставку. Збирають кошти на обладнання для військового шпиталю. На світлинах – викладачі, студенти, випускники. Від початку повномасштабної війни вони за сумісництвом ще й волонтери, тероборонці, бійці ЗСУ. Експозицію присвятили 104-й річниці університету та 70-м роковинам повернення Палацу студентів статусу культурного молодіжного осередку. Детальніше про благодійну акцію – наша Ніколь Савченко. Неприйняття реальності. Так назвала свою серію драматичних світлин третьокурсниця Софія. Історії з фотографій для дівчини не чужі. Через жахіття війни прийшов її батько. Він 3 місяці провів у місті Марії під час блокади. Він був в Маріуполі, коли все почалося. І він там пробув великий час і розповідав мені, як він вибрався з цього місця. Це було дуже страшно. Аби продовжити жити, треба прийняти нову реальність, говорить Софія. Дівчині вдалося вирватися із замкненого кола страху, відчаю та тривоги. Тепер фотографиня допомагає іншим впоратися зі своїми емоціями. Саме тоді, коли ми приймемо ситуацію, коли ми приймемо почуття та емоції, саме тоді ми зможемо йти далі. У другій залі благодійної фотовиставки – світлини студентів, випускників та співробітників ДНУ, які стали на захист країни. Кожен на своєму фронті. Розпочалося все зі світлини, яку надіслав мені мій студент. Він 10 років танцював у нас у нашому клубі «Ритм» і зараз він воює в батальйоні «Азов». Олександр Поляк, він прислав мені світлину, де він стоїть серед розбомбленого залу, де він міг би танцювати як танцюрист, але він стоїть у військовій формі. Нині герої фотографій захищають нашу державу на передовій та тримають тил. Колишні студенти, а тепер бійці ЗСУ, дають відсіч ворогу на полі бою. А волонтери ДНУ працюють з переселенцями та дітьми війни. Допомагають оговтатися від емоційних потрясінь, влаштовують екскурсії містом, а для найменших – веселі свята. Наші волонтери є в лікарні Мечникова, військовому шпиталі допомагають. Ось бачите, волонтери також представлені свято День Незалежності ми організовували для дітей внутрішньопереміщених осіб. Загалом на виставці близько півсотні світлин. На честь відкриття експозиції влаштували міні-концерт. Патріотичні пісні, вірші та музика наживо. Виставка до сліз. Важливість експозиції беззаперечна, говорять відвідувачі. Дуже болісно розуміти, що руйнуються наші міста, що гинуть люди, що люди залишаються без хат, без роботи, без друзів, без близьких. Ось такі виставки, ось такі концерти, вони якось допомагають вижити, допомагають зрозуміти, що
ми праві, ми захищаємо нашу землю, ми відстоюємо нашу свободу. Задонатити на виставці можна готівкою або через QR-код. Усі кошти – на дороговартісне обладнання для військового шпиталю. Планують зібрати 130 тисяч гривень. Ця виставка «Кожен на свій фронт» має на меті зібрати кошти для помпи, для іригації, яка буде встановлена в новому хірургічному корпусі військового шпиталю. Сподіваюся, що, по-перше, це об'єднає черговий раз мешканців нашого міста, що більшість відвідувачів долучиться до благодійної акції. Благодійна виставка триватиме 2 тижні. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Кошти для наших захисників збирали і діти у Дніпрі. Для цього влаштували ярмарок хендмейд-виробів. Заради спільної мети об'єдналися десятки хлопців та дівчат. Зібрані гроші з продажу вирішили відправити на потреби армії. Що продавали та скільки вторгували – у нашому наступному сюжеті. Кукли-мотанки в нас є, в нас є такі невеличкі, як начебто брошечки, в нас є ось такі дуже гарні авторські чехольчики, мішечки, в нас є дуже такі смачненькі, солоденькі, солодощі льодяники, ось такі підставочки під гарячі напої. А ще ялинкові іграшки, аксесуари, сувеніри та обереги. І усе зроблено руками маленьких українців. Їхні вироби презентували на тематичній ярмарці. Однак хендмейд-витвори можна було не лише роздивитися, а ще й придбати. Ось така лялька коштує 10 гривень, потім іде товар трішки дорожчий. Ось, наприклад, оберег українського роду, він коштує 400 гривень. Це найдорожчий товар, що є на нашому прилавку. Не змогла пройти повз такого розмаїття і пані Марина. Від прилавку вже відходить не з порожніми руками. Сьогодні я придбала дуже чудову ляльку ручної роботи. Це лялька Наталка. Вона така гарна, в неї чудові русняві коси, гарне намисто, чудовий поясочок, спідничка. Ну, все, як в українському стилі потрібно. Заради спільної мети об'єдналися десятки дніпрян, як дітей, так і дорослих. Усі як один прагнуть скорішої перемоги. Відтак, гроші, зароблені з продажу виробів, відправлять на потреби армії. Ми збираємо кошти на медикаменти для Збройних сил України. Ми дуже раді, що в нас є можливість сьогодні виступати, збирати кошти. Саме головне, що дітки отримують позитивні емоції від цього заходу в такий складний час. Крім ярмарку, влаштували перший за довгий час концерт за участю маленьких дніпрян. На ньому були зібрані кращі номери, значна частина з яких присвячена захисникам. Ці діти, які зараз в умовах війни живуть, вони абсолютно свідомі, вони сильні, вони виготовляють обереги для наших захисників, вони присвячують свої творчі номери нашим захисникам. Знаєте, діти дуже сильно сумують за заходами, за концертами, за часом, коли ти готуєшся, коли переодягаєшся, коли виходиш в святковому вбранні. Загалом за час ярмарку спільними зусиллями вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень. Їх передадуть на допомогу нашим захисникам. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті. Сюжети дивіться на YouTube. Ми сильні, ми вільні, попри проблеми з електрикою. Світло завжди перемагає темряву, тому і наш незламний народ подолає всі випробування і переможе. Тримаємося разом. Все буде Україна!